Для здобної пасочки мені знадобляться ось такі складники. Детальний рецепт, грамовку всіх складників я залишу в описі під відео. Всі інгредієнти я ще з вечора достала з холодильника, приготувала і ось так на столі вони у мене стояли і набралися кімнатної температури. Окрім дріжджів, дріжджі щойно дістала з холодильника та молоко. І молоко нам потрібно підігріти трішки більше, десь до градусів 38-40. Для початку приготую опару. І для опари мені знадобляться ось такі інгредієнти: молоко, дріжджі, цукор та борошно. В мисочку вливаю 400 мл тепленького молока. Додаю 1/3 цукру, це 100 грамів. Розчиняю цукор в молоці. Сюди ж додаю 100 грамів дріжджів. І сюди ж до опари потрібно додати десь приблизно 200 грамів борошна. Це така гарна склянка борошна з гіркою. І перемішую. Можна скористатися вінчиком, аби розбити всі грудочки. Накриваю рушником та відкладаю опару в сторону, аби вона збільшилася у 2 рази. Далі мені знадобиться 10 жовтків, тому беру 10 яєць та відокремляю жовтки від білків. В рецепт йдуть тільки жовтки. Білки можна застосувати для глазурі, або спекти печиво, або безешки. Сюди ж до жовтків знімаю цедру з одного лимона. Знімаємо тільки жовту частинку. Сюди ж до жовтків відправляю пів чайної ложечки солі, решту цукру 200 грамів. Перемішаю. Поки підготувала інші інгредієнти, опара ось так гарно запрацювала. Переливаю опару в глибоку миску. Сюди ж виливаю жовтки з цукром та лимонну цедру. Перемішую. Додаю просіяне борошно. Борошно обов'язково гарне, вищого гатунку. Борошно можна просіяти декілька разів, аби краще наситити його повітрям. Всього борошна в рецепті 1 кг. Додаю одразу все борошно і починаю замішувати. Наостанок тепер додаю вершкове масло. Вершкове масло кімнатної температури, ось таке м'якеньке. Вершкового масла 200 грамів. І гарненько вимішую тісто. І так тісто потрібно помісити, хоча б хвилин 15. Якщо у вас є кухонна машина, скористайтеся кухонною машиною.
Вимісила трохи, тепер додаю цукати та родзинки. Якщо полюбляєте з родзинками та цукатами, додавайте. Якщо ні, можна взагалі не додавати. І вимішую. Далі вимішую тісто на столі. Воно трошки липне до рук. Допомагаю собі шпателем, збираю тісто докупи. Або ж можна просто тісто місити дерев'яною ложкою в мисці, а не руками. Ось таке липке тісто. Так і має бути. Відправляю тісто назад до миски, накриваю рушником та дам тісту збільшитися у 2 рази. На час не звертайте уваги на те, як піднімається тісто, настільки тепло у вас в хаті. Тісто гарно виросло в 2 рази. Тепер змочую руку в холодній воді та вимішую його ще раз. Накриваю кришкою або рушничком і дам тісту ще раз піднятися. Тісто підійшло ще раз. Роблю йому другу обминку. І тепер розподіляю тісто по формочках. Формую ось такі колобки. Заповнюю форми на 1/3. Тісто я розподілила по формах. Перекриваю тепер рушничком та дам їм вирости в 2 рази. Пасочки виросли в 2 рази. Тепер відправляю їх випікатися у розігріту духовку до 200 градусів Цельсію. Випікати буду при 200 градусів Цельсію 10 хвилин, потім ще при 170 градусів десь хвилин 40-50. Відправляю в духовку. Як минуло 10 хвилин, накриваю пасочки фольгою, аби верх сильно не запікався. Пасочки спеклися, вони легенькі, ось такого гарного кольору, трішки запікся верх, але то не страшно, у мене ще камера знімає темно, насправді колір світліший набагато. Дуже ароматні. Паски гарно пропечені.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!